А ну что, гангстер можно, да? Поздравляйте. Спасибо, Господь. Поздравляйте, все сердце, все мягко. Изделия, подарки, не вода. Спаси, Господи, моей твои. И благослови перемогу упоєшному народові нашим, а супротивників подай, і Христом твоїм охороняй нас, а серію твою. Дякую. Здоров'я. Боже, благослови вас. Спасибо, Господи. Мед, вода, біля, мать, надачі початову. Вони спасибі. Спаси, Господи, людей твої, і благослови нас вірі.